Розмір аліментів має бути необхідним та достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. З проаналізованих положень випливає, що мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути менший, ніж 713 гривень для дитини віком до 6 років та 888 гривень 50 копійок для дітей віком від 6 до 18 років.